На Закарпатті упродовж 2 місяців розчищають сміттєві затори на річках Латориці та Боржава. У Міжнародний день прибирання до Закарпаття приїхав міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський. Разом із головою Закарпатської ОДА Олексієм Петровим вони прибирали берег річки Тиса. У нас є такі затори, які 30 років взагалі не прибирались. Товщина або висота цих заторів 5-6 метрів. Тут взагалі екосистема своя вже вибудовується. Навіть в самих заторах з пляшками, з своєю біологією виростають дерева, виростають чагарники. Звичайно, вони, по-перше, змінюють русла, вони розбивають береги і вони зменшують сам потік, швидкість потіку. Потоку. Ми прийняли рішення про те, що ми залучаємо ДСНС, водне господарство, залучаємо екологічні кошти в рамках облради. Ми виділили там 6 мільйонів для того, щоб провести тендери і прибрати практично 15 або 20 заторів сьогодні ми прибираємо. Розчищення русел таких масштабів, кажуть в обласній держадміністрації, не проводили років 30. Час від часу із річок визбирують ПЕТ-пляшки місцеві жителі. Ті, хто долучився до прибирання берегів, кажуть, тут можна знайти все, починаючи від пластику, закінчуючи навіть особистими речами. Пластик. Пластик із нової бізнес. Починаючи від підгузків, закінчуючи резиновими цими тапками, це все сміття зносять туди. Ну, у мене таке враження, що люди не розуміють, що таке сміття і що воно робить. Підгузки, пляшки пластикові, пляшки стеклянні, навіть ліки, тобто застарілі, що з дому виносять. Оце все можна знайти тут. Дуже багато сміття, тому що сміття багато донесе водою, донесе сюди з верхніх течів. І коли піднімається, іменно коли се піднімає ця вода, тоді багато дуже всякого мусора. То і каністри є, і пляшки з-під пива, з хімії, навіть усякі побутові ці відходи. От бачите, навіть тапочки, тут все, що не хочете, знайде в річці. У таких заторах час від часу є моторошні знахідки. Нещодавно витягли навіть труп людини. Це мешканець села, який зник ще у листопаді минулого року. Тоді пошуки нічого не дали. Тепер чоловіка знайшли у сміттєвому заторі. Утопленника 10 місяців, він пропав безвісті, і декілька днів тому назад ми його витягнули. Ну, практично скелет. У середині червня Угорщина вивезла 938 кубометрів відходів із річки Тиса. Включно з попередніми паводками об'єм сміття з України склав 2258 кубометрів. Але сміття з пляшки особливо, і це все тече в Тису, і потім венгерська сторона нам робить це уваження. Ну, чесно кажучи, справедливо. Отакі. Залповий, так званий, да, вихід на Угорщину, і що ми сьогодні отримали відповідну ноту в дипломатичному плані або обурення в якості листа з боку президента Угорщини. Це, звичайно, якраз результат того, що ви бачите за спиною. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський наголосив, що вже є чіткі плани у напрямку боротьби зі сміттєвим колапсом на Закарпатті. Наприклад, тут ми будуємо завод. Так, така логістика. Там 3 заводи механіко-біологічної обробки. На Закарпатті мінімум буде їх 3, правильно сказав пане голова. 1 завод, наприклад, спалювання. Вибудовується логістика. Плюс виділяються землі, на яких можна побудувати дотичний до цього виробництва бізнес. І переробки вторсировини, і якийсь бізнес, який потребує пару. І так далі, і так далі. Тобто це комплексний підхід. Є такі інвестори, і ми коли прибиралися, розмовляли з Олексієм, я казав, що є такі інвестори, які можуть зайти і комплексно, в тому числі на Закарпатті, збудувати таку систему. За словами голови ОДА, для переробки сміття, яке утворюється на Закарпатті, а це 300 тисяч тонн на рік, необхідні мінімум 3 сміттєпереробні заводи, для будівництва яких потрібно знайти інвесторів. У нас є так званий інвестиційний паспорт, 14 майданчиків, які сьогодні дозволяють нам або розширити паспортизовані полігони для того, щоб там ставити обладнання, або надати нові. Я вам хочу сказати, що цей вплив так званий на свідомість, це питання щодо формування нової культури, він працює. Вже ви ж знаєте, що я щотижня займаюся цим. Ми маємо сьогодні вже пропозиції від громад щодо виділення таких земельних ділянок. Зараз питання наступне до держави щодо можливості надання компенсаторного механізму для інвесторів. 4 громади звернулися щодо виділення землі під такі заводи. За словами Олексія Петрова, також Угорщина пообіцяла виділити додатковий транш на запуск збудованої сміттєсортувальної лінії у селі Яноші.